Як зараз зміниться фронт після того, як визволили Херсон? Куди рушать російські війська, на вашу думку? Давайте показувати. Ну, отже, очевидно, що після того, як росіяни накивали з правого берега Дніпра в нижньої течії і українські сили оборони визволили від російських окупантів Херсон, російські окупанти зосередили деяку частину власних сил та засобів на лівобережжі Херсонської області для того, щоб прикривати підхід до тимчасово окупованого Криму. Зараз вони там створили цілу мережу укріплених позицій для того, щоб не дозволити українським силам оборони, по-перше, форсувати Дніпро, а по-друге, сунути у бік Армянська. Ми маємо розуміти, що українські сили оборони навряд чи будуть діяти лінійно, адже форсування Херсона, бачите, які погодні умови, за таких погодних умов рушити в холодну воду Дніпра – це самогубство. Ми всі пам'ятаємо події 43-го року, саме в ці дні, 1943 році, радянські війська форсували Дніпро та визволяли Київ від німецько-фашистських загарбників. Неможливо в таких умовах залишити живих. І саме тому шалені втрати радянської армії тоді призвели до таких фатальних наслідків. Зрозуміло, що нині український генеральний штаб буде діяти абсолютно раціонально, і ключовий аспект, який в цьому контексті буде дотримуватися, це збереження життя та здоров'я українських воїнів, бо життя воїнів, воно є безсильним. Але ж будуть відбуватися певні асиметричні дії українських сил оборони на кшталт тих, що ми зараз спостерігаємо. На території Кінбурзької коси відбуваються пошуково-рейдові дії українських спецпризначенців, вовкулаків, які працюють виключно по стратегічних об'єктах радіотехнічної розвідки російської окупаційної армії. Наші вовкулаки їх знаходять і нищить. Так само українські партизани діють на лівому березі Дніпра, працюючи по об'єктах військової інфраструктури, по військових об'єктах, по логістичних маршрутах російської окупаційної армії. Так, звичайно, що це атаки, нальоти, нищення ворога і відразу стрімкий відхід для того, щоб зберегти, знову ж таки, власне життя та здоров'я. Ми не маємо поки змоги перемістити велику кількість озброєння, в тому числі важкого озброєння, через Дніпро, бо усі маршрути, мости і Антонівський залізничний, і Антонівський автомобільний, відповідно, мости в районі дамби Нової Каховки російськими окупантами під час відступу знищено. Понтони, баржі, цим є певні проблеми для того, щоб підтягнути відповідну логістику, потрібен час. Чи зараз цей стратегічний півострів Піщаний, наскільки він важливий? І чи є в нас шанси там просунутися? Ну, очевидно, що там можуть діяти українські спецпризначенці, але там є певний російський гарнізон, який утримує цю територію, і для того, щоб захопити його повністю, потрібно перемістити на Кінбурзьку косу відповідно важке озброєння, артилерії, засоби протиповітряної оборони, бо росіяни мають можливість діяти із військового литовища в районі Чаплинки, відповідно з військового литовища в районі Джанкоя. Кажуть добрі люди, що минулої ночі в районі Джанкоя відбувалася повна бавовна, але поки ще підтвердженої інформації немає. Хоча всі ми добре розуміємо, що на території Джанкоївського литовища знаходиться щонайменше 80 одиниць штурмової авіації. Йдеться і про штурмові гелікоптери, йдеться про штурмову авіацію літаки класу Су-25. Так само Джанкоївський аеродром є важливим військово-транспортним хабом та місцем, де проводяться ремонтні відновлювання роботи російської техніки, яка зазнала ушкоджень під час ведення активних бойових дій. Тому, звичайно, що українській армії край важливо знищити і або суттєво нанести суттєве ураження як військовому литовищу Джанкою, так і відповідно військовому литовищу в Мелітополі. Там так само росіяни зберігають відповідний склад сил та засобів, резерви для того, щоб концентруватися на лівобережжі України. Ми знаємо, що і Енергодар ще й досі перебуває під контролем російської окупаційної армії, і в районі Васильівки російські окупаційні війська перебувають. Куди саме будуть спрямовувати ці сили і засоби росіяни? Чи то у бік Запоріжжя, чи можливо будуть намагатися створити такі собі клещата, великі клещата, щоб взяти під контроль фактично всю територію Донецької області, Донецької, Луганської. Адже ж ми пам'ятаємо, що Путін ще й досі не відмовився від своїх планів щодо захоплення усіх територій Донецької та Луганської області саме в адміністративних кордонах. Саме і тому і відбуваються дуже запеклі бої в районі Донецька, йдеться про Мар'їнку, Авдіївку. Так само йдуть дуже важкі бої в напрямку на Бахмут,
там в першу чергу діють підрозділи приватної військової компанії «Ліга» і «Вагнер». Ну, я так думаю, що, скоріш за все, що там особиста мрія такого собі Євгена Пригожина. Він буквально марить тим, щоб продемонструвати здатність власної приватної армії реалізувати той проєкт щодо захоплення Бахмута, який насправилася зреалізувати регулярна російська армія. Не менш складна ситуація в районі Лімана. Там українські сили оборони просуваються у бік Кремінної, звичайно, що з метою, щоб перерізати відповідну комунікацію між Сватово та Рубіжним Лисичанськом і Северодонецьком. І там росіяни знову ж таки намагаються протистояти контрнаступу українських сил оборони, щоб зафіксувати той самий статус-кво. Вихід на адмінкордони Луганської області. Чи вдасться зробити це росіянам, має певний сумнів. Чому? Тому що, наприклад, в районі Сватова угрупування російських військ, воно таке кволе, не надто значне, не надто ефективне. І там, найповолі, але українські сили оборони від напрямку від Куп'янська просуваються в бік Сватова. Там вже відстань до передміст Сватова десь до 12, можливо, до 14 кілометрів. Непогане просування. А ось тут, в районі Кремінної Рубіжне, там росіяни вперлися і, незважаючи на те, що наші сили оборони активно використовують артилерію, тим не менш просування такого сталого немає. Надто багато росіян там зосереджено, в тому числі тих самих чмобіків. Адже ми пам'ятаємо, що путінська армія провела часткову мобілізацію близько 300 тисяч осіб зараз додатково російського війська. Звичайно, що не всі вони знаходяться в бойових порядках, але на театрі бойових дій фахівці стверджують, що близько 80 тисяч. В такий спосіб росіяни значно посилили саме щільність бойових порядків. Навіть вояки не надто навчені, забезпечені, пройшли через етап бойового злагодження, але тим не менш. В бойових порядках є у росіян значне посилення, тобто українські сили оборони вкрай важко просуватися вперед. Але є вагомий аргумент, який нам дозволяє просуватися вперед. Це наявність високоточної далекобійної артилерії. Перед цим, як так, говорити про високоточну артилерію, скажіть, будь ласка, зараз нова фаза війни, вона все ж таки на схід переміститься після півдня? Буквально ще позавчора я б вам сказав наступне. Так, основне зусилля російської окупаційної армії зосереджено на тому, щоб вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Зараз, після того, як відбулося пожвавлення на Запорізькому напрямку, поки що немає чіткого розуміння, чи то ворожі війська будуть рушити у бік Слав'янсько-Краматорської агломерації з метою, щоб замкнути Клещата і, відповідно, всі сили і засоби українських сил оборони, які діють на цій ділянці фронту. Чи, можливо, будуть рушити у бік Запоріжжя? Я думаю, що день-два буде чітке розуміння. Знову ж таки, щоб затиснути ті самі Клещата, мають відбутися певні пожвавлення бойових дій у напрямку або від Кремінної Рубіжного у бік Лімана і, відповідно, намагатися охопити угрупування українських сил оборони, або навіть взагалі рушити з території там Білгорода, можливо, в такий спосіб. Але чи мають зараз російські окупанти такі резерви? Ні. Не мають, адже фактично всі сили і засоби, ну, окрім тих, що займаються на полігонах та на території Республіки Білорусь, вони всі вже задіяні в бойових порядках російської окупаційної армії, а ті сили і засоби, які вивільнились у окупантів після їх втечі з правого берега Дніпра, ще поки знаходяться у Русі. Тому ситуація є дуже динамічна і в залежності від того, які рішення ухвалять путінські генерали, і будуть розуміння, куди саме будуть рушити ті самі сили засоби. Зараз є у нас шанс все ж таки взяти Касу, і що це означатиме для росіян, ці втрати? Очевидно, для того, щоб взяти під повний контроль Касу, нам потрібно перемістити з правого на лівий берег бронетехніку, засоби протиповітряної оборони і засоби артилерії. Адже закріпившись на нових рубежах, ми зможемо, лише маючи відповідні ці компоненти, тримати оборону. Бо ще раз, використання штурмової авіації, використання потужної артилерії буквально зведе на нівець всі дії українських підрозділів, які, наприклад, висадили десант, але без підтримки важкої техніки вони не зможуть утримати ці позиції. Щодо подальшого контрнаступу, то очевидно,
напевно, що фактори контрнаступу українських сил оборони напряму залежить від сталих поставок озброєння та військової техніки від наших західних партнерів. Прагнення в наших воїнів йти вперед є, але для того, щоб той рух відбувався, нам потрібна артилерія, нам потрібні боєприпаси до тієї артилерії, нам потрібні «Хаймарс» і ракети до тих самих «Хаймарсів». Значить, що стосується тих ракет «Хаймарсів», які ми маємо на озброєнні, які інформація про яких є публічною. Фактично, «Хаймарси» спроможні діяти на 8 до 80 кілометрів. Від найближчих позицій, на яких знаходяться «Хаймарси», до Армянська приблизно 90 кілометрів. Тобто на найдовшу дальність, куди можуть долітати «Хаймарси», це перешиїк неподалік від Армянська. Звичайно, що під вогневим контролем можуть прибувати логістичні маршрути, якими росіяни переміщують вантажі військового значення. Але тримати під сталим контролем з урахуванням специфіки використання хаймарсів це неможливо. Адже хаймарси є ефективними проти статичних споруд. Тобто вони чудово працюють по акведуках, по мостах, по якихось інфраструктурних об'єктах, які не переміщуються. Коли рушить військова ворожа техніка, вкрай важко відслідкувати цей процес і відповідно знищити. Але Україна має на озброєнні ще ракети класу .У. Вони спроможні діяти на 8 до 110 кілометрів. Не певен, що саме ракетами .У відпрацьовано було вчора по Джанкойському аеродрому, але такий варіант не можна виключати. Чи можливо Україна вже має зброю, ракетну зброю, яка спроможна діяти на відстань більше ніж 110 кілометрів, але ми поки що про це офіційно не повідомлялося. А щодо їхньої військової інфраструктури, ми вже можемо, якщо не живі цілі, то обстрілювати їхню інфраструктуру, укріплення ці ракети? Звичайно, дивіться, у них в районі Чаплинки є аеродром Підскоку, та там знаходиться їх штурмова авіація, в першу чергу гелікоптери, за допомогою яких вони створюють вогневий натиск на наші позиції, які діють на правому березі Дніпра. Але там, в районі Чаплинки, і вчора, і позавчора сталася бавовна, внаслідок чого росіяни були змушені накивати п'ятами. Тобто вони змушені виводити свою техніку, авіаційну техніку з цього військового литовища, бо є ризик втратити все. Інші об'єкти на території лівого берега Херсонської області ще дорозвідуються. Звичайно, що працюють українські партизани, звичайно, що працюють українські спецпризначенці, але інформація є, ну, по-перше, ситуація є дуже динамічна, інформація є певні обмеження грифовані, адже, звичайно, що в першу чергу про ці ворожі об'єкти мають дізнатися українські гармаші, українські льотчики, штурмова авіація, а вже потім ця інформація стане відомою на широкий загал після того, як наші гармаші чи авіатори відпрацюють і ті самі об'єкти ворожої інфраструктури уничтожити, знищити. А чи дійсно вони окопалися, росіяни, на підступах до Криму? Наскільки можемо знову ж стати військовим? Справа в тому, що росіяни почали окопуватись на півночі Криму ще починаючи з березня 2014 року. Тільки-но почались процеси з анексії Криму, росіяни почали облаштовувати відповідні інженерні фортифікаційні споруди на півночі Криму. Звичайно, що за останній час вони значно розширили цю мережу, тому що є певні застереження у російських генералів, що Україна і буде і далі рушити вперед в рамках контрнаступу. Їх застереження російських генералів справедливі, бо рух українських сил оборони буде. Єдине, зараз жодна людина в російському генеральному штабі навряд чи знає, де саме буде відбуватися той контрнаступ українських сил оборони. А представники українського генерального штабу цю інформацію не повідомлять, бо це ж очевидно. Бо важливо нанести ураження ворогу саме в тому місці, де він не очікує нашого ураження.